Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 51-ша доба героїчного протистояння українців російським окупантам. Ми боремося та обов'язково переможемо, бо ніколи не вмре ні наша слава, ні наша воля. Про головні події на цю годину – далі у випуску. Ситуація в Дніпропетровській області стабільна, хоча сигнали повітряної тривоги лунають з опівночі. Життя у громадах йде своїм ходом, кажуть в штабі оборони області. Підприємства критичної інфраструктури працюють, а в мешканців є вода, газ та електрика. Зміцнювати економіку регіону та країни продовжує також бізнес. В аптеках є потрібні людям ліки, у магазинах – продукти. У громадах, що межують із зоною бойових дій, іноді буває гучно. Проте наші кордони під контролем ЗСУ та сил тероборони, кажуть у військових адміністраціях. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно. Все під контролем Збройних сил України. Деякі невеликі позитивні моменти є. Так що працюємо. Перемога буде за нами. Віримо в ЗСУ. У Зеленодольській громаді продовжують розміновувати територію. 14 квітня сапери працювали на 5 вулицях у селі Мала Костромка. Обстежували подвір'я та шукали вибухонебезпечні предмети. Про це повідомив зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий. Фахівці знешкодили 157 снарядів. Загалом протягом місяця ліквідували майже 300 снарядів та їхніх залишків. Зараз роботи тривають на інших вулицях громади. Нагадаємо, вона межує з Херсонщиною, де тривають бойові дії. Тож у деяких селах ще багато російських подарунків. Тому місцевих наполегливо закликають не чіпати і не наближатися до підозрілих предметів, а зразу викликати ДСНСників. Замість ексклюзивних суконь – спальники для військових. У Дніпрі працівники студії моди перепрофілювалися і зараз шиють спальні мішки для бійців Збройних сил України та територіальної оборони. Власниця ательє Світлана Сапунова каже, це рішення прийшло миттєво. Україна має якнайшвидше здолати російських окупантів і відновити мирне життя. Допомогти пришвидшити перемогу може кожен на своєму місці. Вона та її майстрині вміють шити. Звісно, спальники – невисока мода, але це те, що зараз конче потрібно нашим захисникам. Тож закупили тканину і взялися за голки та ножиці. Ательє Світлани Сапунової допомагає українським захисникам з перших днів російської агресії. Закупили водовідштовхуючу тканину, матеріал на підкладку, синтепон і почали строчити спальники для військових та тероборони. Власниця студії моди розповідає, спершу дівчатам, які звикли кроїти та шити сукні, було нелегко. Спальники – річ об'ємна і важка. Проте вони швидко призвичаїлися і робота закипіла. Серед майстринь і переселенка з Харкова Світлана Лубеннікова. Жінка все життя працювала у шведському цеху. Вона технолог, конструктор і швачка. У нас такі от заготовки. Вот у нас эта подушечка, она будет стягиваться на шнурок, это будет как капюшон. Вот это напирается на синтепон, на толстый синтепон. Модель та дизайн спальників в ательє розробили самі. Шиють два розміри – L та M – у двох варіантах – осінній і зимовий. Крім того, це спальник-трансформер. Він розкладається у ковдру. Свій внесок у виробництво потрібних нашим захисникам речей робить і переселенка з Маріуполя Наталія Деміш. Там жінка працювала головним бухгалтером металургійного підприємства, а у Дніпрі стала швачкою. Каже, шиття – лише її хобі, тому поки їй довірили просту роботу. Це моя перша робота. Учусь робити. Мішочок для спального мішка, упаковочный мішочок. Ну, меня здесь сильно не судят. Стараюсь делать все обережно и аккуратно. Вот первый мешочек я, наверное, часа два делала. Хотілося все ровненько бути, щоб чітко, красиво було. А поки жінки кроять та шиють спальники і мішечки для їхньої упаковки, Дмитро Єрмаков готує фурнітуру. Він теж із Маріуполя. До війни працював у порту. Обматую так нитки. Паруємо трошки і вдягаємо. Це вже є заготовочка на мішочок, який паковується весь мішок. На кожен спальник у студії витрачають по кілька годин. Наразі виготовили вже майже 250 мішків трансформерів. Їх шиють 9 співробітників, троє – переселенці. Світлана Сапунова каже, ці люди втратили все, що мали, тому радіє з того, що може їм допомогти. У них нема зовсім нічого, але за щось треба жити. В магазині треба купити хліба,
От, тому ми беремо цих дівчат. І так, у нас немає зараз тієї заплатні, як була до воєнного часу, але мінімальну заробітну плату кожної жінок може отримати, зробивши якусь роботу. ЗСУ та теробороні спальники-трансформери продають за собівартістю. У залежності від розміру сезону він коштує від 1300 до 1700 гривень. Власниця ательє каже, нині мають замовлення щонайменше на 2 тижні. Зауважимо, виробництво спальників беззалишкове. З обрізків тканини волонтери плетуть маскувальні сітки, а з синтепону роблять подушки для лікарень та гуманітарних центрів. Остатки синтепона, от це все, що залишаються кусочки після розкрою, після крою, у нас уходять от сюди, от на подушки. В мирне время це не нельзя образовать. А во время войны это вообще, ну, как бы преступление. Это отдали людям, людям оно послужит. Люди вспомнят нас не злым, добрым, тихим словом. И кому-то будет радость, кому-то будет удовольствие и польза. Самое важное, что будет людям польза. Ну и нам приятно. Алена Вітрова, Максим Мощеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Захиснику вітчизни мер Дніпра вручив норвезькому волонтеру пам'ятну медаль. Борис Філатов наголосив, це перший випадок, коли найвищу муніципальну відзнаку отримує іноземець, але він того вартий. Арнштейн Траной допомагає українським бійцям вже 8 років. У 2014 році чоловік опікувався пошуком необхідного для 3-го окремого танкового батальйону «Звіробій». Пізніше продовжив волонтерити, допомагаючи спілкам ветеранів АТО. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Траной разом з благодійною організацією «Норск Юкрейнестот» організував доставку до Дніпра кількох великих гуманітарних вантажів. Там медикаменти, обладнання, засоби особистої гігієни для дітей та дорослих. А також понад 1000 шоломів, військове спорядження, генератори та декілька маневрових автівок. Они помогают не просто гуманитаркой, а, как говорят, передают очень хорошие ништяки вооруженным силам, нашим солдатам. Какие говорить не буду, но это то, что очень полезно. Все это закупается за свои средства, за средства норвежцев, привозится к нам. И они буквально вчера доставили опять большую партию, целый микроавтобус различных всяких девайсов для вооруженных сил. И, конечно, за это мы очень благодарны. I'm deeply honored for to receive this medal. Для мене велика честь отримати цю медаль. Вже 8 років я підтримую Україну з 2014 року. Я вдруге зустрічаюся із мером і вдруге отримую нагороду. Я навіть не знаю, я не маю слів. Здорово бути тут, повернутися до Дніпра та підтримувати місто. Не сидять, згорнувши руки. З перших днів війни найактивніші дніпровські автори бюджету участі підтримують порядок та безпеку на своїх житлових масивах та в мікрорайонах. Все заради того, щоб бути корисними країні в тилу. Зокрема, на житломасиві «Сокіл» мешканці облаштували укриття на випадок повітряної тривоги. Спільними зусиллями обладнали 8 схованок. Всередині є дитяча кімната, телевізор та навіть невеличка кухня. Також встановили там буржуйки та зробили запаси води. До слова, піклуються місцеві не лише про себе. На масиві створили також волонтерський штаб, де збирають гуманітарну допомогу для переселенців, які оселилися на житломасиві «Сокіл». Помощь переселенцам, помощь беженцам, люди, которые приезжают к нам на массив и располагаются в квартирах, им необходимо там вещи первой необходимости, это одежда, обувь, постель, может быть какая-то посуда, также это сухпайки, и у нас есть еда, которую мы раздаем для соціальних груп населення, для лежачих больних ми розносимо по домам. Тут є дуже багато мешканців, які до цього дуже активно приймали участь у бюджеті участі. Вони з року в рік подавали нові проекти, думали над новими ідеями, але зараз над новими ідеями не думають у бюджеті участі, але вони згуртувалися та реалізовують проекти з посилення безпеки на житловому масиві. Саме та активна громада, яка до цього активно подавала проекти, зараз реалізовує проекти для мешканців району. Це облаштування укриттів, це облаштування збору допомоги. Російський корабель таки пішов туди, куди його посилали українці. Після того, як у Міноборони Росії офіційно підтвердили, що крейсер «Москва» затонув, наша мережа вибухнула мемами. Українці радіють, що «Москва» згоріла, хоч і не та, що з Червоною площею. Та будемо працювати над точністю формулювання бажань.
потролили росіян із їхньою свастикою. Якщо в окупантів операція Z, то в українців Ctrl Z. Ще в соцмережах жартують, що корабель просто підвищили до субмарини. Непоганий вийшов морський бій. Хильни чарочку за мир. У Швейцарії почали випускати горілку «Водка Зеленський». Весь прибуток компанії-виробника йде українським гуманітарним організаціям на допомогу громадянам, які постраждали через російську агресію. Плюс на рахунок волонтерів переводять 10 євро, 10 швейцарських франків чи 5 британських фунтів за кожну продану пляшку міцної. Таким чином швейцарці вирішили підтримати Україну та виступають із гаслом «Випий за мир». Зараз горілку вже продають у Швейцарії, Великобританії та країнах ЄС. Український хатіко знайшов нового господаря. Пес Макарова на прізвисько Рені, що став відомий у соцмережах через те, що більше місяця сидів на порозі свого будинку і чекав господарів, нарешті не на самоті. Його прихистила Надія. Жінка розчулилась відданістю собаки і поїхала до Макарова його шукати. Коли вони зустрілись, то Надія не могла стримати сліз, і Рені підійшов до неї та почав лащитись. Так і почалась їхня дружба. А ще один песик, врятований з Маріуполя, знайшов свою домівку в оселі нашого міністра закордонних справ. Дмитро Кулеба назвав собачку символічно – Марік. А у своїх соцмережах написав, що тепер у двох його псів з'явиться новий друг. Та от на дружбу між Україною та Росією розраховувати вже не варто. Адже після нашої перемоги росіяни вже точно назавжди залишаться за поребріком за свої злочини проти українців. А на цьому в мене все. Бережіть себе та рідних. Бажаю мирного неба. Все буде Україна.